Всім привіт! Сьогодні вже середина осені і я приїхав на Білий Камені, аби половити форель. Саме хочу половити її на поверхневі приманки. Ось, наприклад, на таку приманочку маленьку, попер-хлюпик. І якщо форель справді буде десь недалеко, в районі 15 метрів від мене, то ось на цю приманочку вона повинна дуже непогано відзиватись. Ну а якщо вона буде далі і я не зможу до неї докинути, то буду щось пробувати інше. Спочатку буду починати ловити на ось такі більш яскраві кольори. На них приємніше ловити, їх краще видно у воді. І видно, як форель підходить і бере ось цю яскраву штучку до рота і їсть її. Та якщо на них буде клювати не дуже, то перейду на більш ці темні варіанти. На них, як правило, клює краще. Та видно їх, саме риболову, видно їх трішки гірше. І ще окремо хотілося б зупинитися на застібках. Застібки повинні бути маленькі, зроблені з тонкої проволоки і мати невелику вагу. Тому що хлюпик-приманка дуже мініатюрна, і якщо ми поставимо заважку застібку, то він перестане правильно працювати, а може і взагалі почати тонути. Зараз найкраще клює ось саме на салатовий хлюпик і дуже багато виходів. 4 форельки десь за останню годинку, що дуже непогано. Хлюпики бувають в 3 розмірах. Перший це 0,55 грамів і на нього, як правило, я найчастіше ловлю форель. На нього вона ловиться найкраще. Та коли форель далі, аніж 15 метрів від нас, то в нас з'являються проблеми, аби докинути. Тоді я ставлю другий хлюпик, це вагою 1,8 грамів. Він уже летить значно далі і ми можемо добирати ось ту форель, яка знаходиться далі. Найбільший хлюпик важить 3,7 грами і він летить десь під 40 метрів. Тому якщо ми бачимо, що форель у нас далеко, ми можемо ним докинути до неї.
І якщо вона там буде дуже активна, то вона, звісно, його не пропустить. З мого досвіду, все ж таки найменший хлюпик 0,55 грамів. Він працює найкраще і найчастіше я стараюся використовувати саме його. Ох, друзі, ох і клюнула, просто капець. Лозинка, бачите як, відпрацьовує. Кошмар. Ось на таку маленьку приманочку форелька десь кіла під 2. І це було настільки видовищно. Буквально тільки закинув приманочку і вона ось цим дельфіном бах і взяла її. Дуже сподобалось. Таке клювання і така риба однозначно запам'ятовується надовго. Дуже далеко взяла, там аж на викиді. Ось зараз може свічечку зробити. Не хоче. Ну і на що? На курсор в чорно-білому кольорі. Ось так вона його ковтнула. Все. Ловив на хлюпик, рибка була під берегом, кілька клювань, кілька піймав і рибка відійшла від берега, дуже далеко відійшла і потрібно було до неї достати. Саме ось курсором мені вдається це робити. Він летить далеко і провести його можна дуже повільно у поверхні води. Ось це і працює. По проводці, до речі, тут нічого складного, просто рівномірка на максимально повільних обертах. А якщо, скажімо, будемо крутити трохи швидше, то цілком можливо, що форелі не клюне. Так, друзі, продовжує працювати тема. Хлюпиком не достаємо, форель далеко, тому кидаємо курсор, він летить туди, куди потрібно. Форель. Що витворяє? Ось так. Рожевий курсорчик спрацював. Дуже далеко вона клюнула. Прямо аж на самому викиді.
І схоже, там зараз вона якраз і проявляє активність. Чимось іншим туди докинути і провести зверху вже набагато складніше. Так, друзі, ось і закінчилась осіння риболовля. Випробував сьогодні хлюпики по осені. Було цікаво, як вони працюють по холодній воді, по такій осінній форелі. Виявилось, працюють досить непогано. Ось якщо форель поряд, то ось хлюпик був дуже крутий. Ну, коли вона далеко, то, звісно, потрібно було щось інше ставити. До речі, приманочка дуже маленька, а ось риба клювала різна по розміру. Були і такі невеличкі форельки, і була така кілограма під 2 десь одна. Ну, ви її бачили гарно. Так, і ось вам ось цього коричневенького хлюпика я залишу. Якщо будете рибалити на білих камнях, я залишу його ось тут залишу. Тому побачите це знайоме місце і завітайте ось туди в куточок, і буде у вас одна уловиста приманочка. Звісно, якщо встигнете. Все, друзі, до побачення і до зустрічі в нових відео.